Добрий вечір. Ви дивитесь новини на телеканалі ЮА Донбас. В студії Сергій Окєшафи. Одразу до новин регіону. Сьогодні у Станиці Луганській допустили техніку до підготовчих робіт з будівництва мосту та дороги до нього. Зранку розширили дорогу під пішохідні зони. Роботи виконує київська компанія «Укртрансміст». Розширює дорогу фірма-підрядник «Флангер». Деталі далі в сюжеті. Працівники фірми-підрядника «Флангер» розширили дорогу від КПВВ до мосту. За словами інженера Вагана Саркісяна, другий шар нанесуть, щойно ОБСЄ перенесе вишку на кілька метрів. Спочатку ми прибирали рослини, посипали щебінь та закатали асфальт. Далі зробимо дорогу шириною у 10 метрів. З обох сторін будуть тротуари, їх огородимо, щоб пішоходи не виходили на проїжджу частину, щоб автобуси могли нормально людей перевезти. О пів на десяту до місця розлому спустилися працівники київської компанії «Укртрансміст». О 12-й туди ж під'їхав трактор у супроводі вибухотехніка ДСНС. Зараз за моєю спиною працює техніка та 9 представників київської компанії «Укртрансміст». Вони розчищають місце для опор тимчасового мосту від залишків металоконструкції та дерев, які спиляли представники МНС самоназваної ЛНР. За роботою підрядника та нашої знімальної групи спостерігають люди з камерами. Під мостом зі сторони окупованої території жодної роботи. На самому мосту поставили ліси. На землі спалені шини та стовбури дерев. Працівники «Укртрансмосту» за відгрожувальною стрічкою рівняють ділянку, вантажать та вивозять сміття. Так, у нас все терміни, графіки, все розписано. Розписано все навіть по захваткам, хто що робить, календарний план складено. Все питання в тому, щоб в часі нас ніхто не затримав. Ми знаємо, що робити, як робити і з ким робити. Нагадаю, українські інженери мали розпочати роботу 1 вересня. За словами інженера «Укртрансмосту», бойовики їх до робіт не допускали. Тобто графік зжимається. Он сжимается, но он никак не продлевается. В течение месяца мы должны были временные установить. И до 30 ноября пустить полностью, с демонтажом уже временного моста, уже пустить людей по новому мосту. Сергій Окішев, Олександр Млєков. Новини на Суспільному. Енергетики підприємства «Луганське енергетичне об'єднання» повністю знеструмили об'єкти Лисичанськводоканалу. Про це телефоном розповіла речниця ЛЕО Юлія Рибалка. За її словами, відключили підприємство через борг за електроенергію, а це понад 160 мільйонів гривень. Станом на 16-ту годину енергетичне об'єднання заструмило всі об'єкти комунального підприємства Лисичанського водоканалу. Жодних перемовин з боку водників між енергетиками не ведеться. Борг за активну електроенергію складає 142 мільйони гривень і більше 20 мільйонів – це штрафні санкції. Це питання з великою бородою, яке, на жаль, має свій початок ще з 2012 року. Будемо дивитися по ситуації, якщо будуть пропонувати якісь рішення, то будемо включати. Якщо ні, то буде знеструмлено. Наразі в Лисичанську працює наша знімальна група. Там відбувається зустріч голови Луганської облдержадміністрації Віталія Комарницького з міським головою міста Сергієм Шиліним та депутатами міськради. Чи вирішить питання щодо відновлення водопостачання у Лисичанську, дивіться в наступному сюжеті. У Сватівській школі номер 8 перекрили більш ніж половину зруйнованого даху. Гідроізоляцію вклали на 850 метрах квадратних з 1500 необхідних. Нагадаю, дах у школі у середині червня зірвало буревієм, школу заливало дощами. Як навчаються діти у школі зі зруйнованим дахом, бачили наші кореспонденти. Периметр зони, де працюють будівельники у 8-й школі, огородили сіткою, попереджувальними стрічками і табличками. У нас там ремонтні роботи проходять. По двору заборонено ходити, тому що небезпечна зона, може з даху щось впасти. Ми входимо через вхідні двері, запасний вихід, харчуємося в коридорі, в буфетній. Там продають булочки, як в звичайній їдальні. Усю випічку тут готують самі, розповідає буфетниця Любов Рудич.
Сьогодні в асортименті для дітей на першу перемінку у нас котлета в тісті, а потім будуть пирожки, булочки і булочки з ковбаскою. Самі робите? Так, самі. Стараємося, робимо. Щоб було смачно, добре і всім дітям подобається. Ремонтують дах над двома вестибюлями, бібліотекою, їдальною, актовою та спортивною залами. Уроки фізкультури проводять на вулиці. Дівчатки, доганяйте, відстаєте вже. Ручки вверх піднімаємо, вдох. Опускаємо видах, носом вдох і дихом видах. Уроки фізкультури у нас відбуваються на вулиці, адже погода дуже гарна. Навіть якщо б спортзал був би в тому стані, в якому він був рік тому, то ми все одно були б на вулиці. Поки будівельники лаштують дах, техпрацівниці шпаклюють і білять стіни та стелю. Шпаклюємо підсобне приміщення бібліотеки, шпаклюємо, білимо, антисептиком обработали. Своїми силами це робимо, стараємося, як можемо. Згідно проєкту, на ремонт школи потрібно понад 3 мільйони гривень. Третину грошей виділили з обласного бюджету, решту – з районного. 850 метрів квадратних – це та площа, яка знаходиться над територією спортивної зали, актової зали та бібліотеки, накрита гідробар'єром. Дерев'яні конструкції, гідробар'єр. Тобто у випадку опадів ми вже убезпечені від того, що внутрішні будуть страждати приміщення. І зараз встановлюють дерев'яні конструкції. За словами директорки 8-ї школи Тетяни Королько, підрядна організація вкладається у графік виконання робіт, основну частину з яких має закінчити на початку жовтня. Юлія Щербак, новини на Суспільному. 700 гривень щомісяця платитимуть учням та студентам у Маріуполі. Про це розповіла головна спеціалістка Департаменту освіти Маріупольської міськради Олена Бузлама. Цьогоріч стипендію від міста отримають 57 дітей. Це переможці міжнародних, всеукраїнських та міських олімпіад. Гроші платитимуть з міського бюджету упродовж усього року з вересня до серпня. Німецька мова – найважливіша мова для мене. Завдяки їй я подивилася світ, а також кожен день дізнаюсь щось нове. Анастасія навчається в Маріупольському міському ліцеї. Німецьку мову вивчає з 5 класу. За цей час стала призеркою Всеукраїнської олімпіади з німецької мови, перемогла у науково-практичній конференції Малої академії наук України, а також 6 разів вигравала гранти на навчання до Німеччини. Я подала заявку, написала біографію, немножко о себе, мотиваційне письмо. И девочка из Германии выбрала меня к себе в семью. Я училась там 2 недели в школе, была на разных островах, то есть смотрела Германию, знакомилась с ней. Это был очень хороший опыт, действительно. И в этом году я была также участницей обмена, но в этот раз я ездила на месяц. Була в Баварії. Опанувати німецьку Анастасії допомагає вчителька Маріупольського міського ліцею Вікторія Бахур. Вона дитина, яка є обдарованою дитиною, тому що їй не також важко здається вивчення не тільки німецької мови, також англійської, української мови. Вона вільно, можна сказати, вже зараз володіє німецькою мовою. Вона здала B2, це також рівень, це дуже високий рівень для школярів. За словами головної спеціалістки Департаменту освіти Маріупольського міськради Олени Бузлами, щомісячну стипендію призначають учням та студентам, аби заохотити тих до навчання. Кількість студентів вищих навчальних закладів у цьому році 18, які отримують стипендію, 13 студентів коледжей та 28 учнів загальної середньої освіти. Для отримання стипендії спочатку заклад освіти надає клопотання на учня, надає диплом переможця, а потім вже ми вносимо це в рішення сесії та надаємо на розгляд. За словами Олени Бузлами, цьогоріч стипендію з міського бюджету отримають 57 дітей. Інна Лабанська, Олександр Сушко, новини на Суспільному. Книжки для дітей з прифронтової зони привезла місіс «Планета-2018» Анна Горбань. Сьогодні їх отримують школярі часів Яру, Опитного та Чермалика. Загалом на Донбас привезли понад 4 тисячі примірників. Серед них художня, історична та наукова література. Надали книги Міністерство інформаційної політики та книжкові видавництва. Без панік
поради, як вижити, боротися, перемогти під час бойових дій. Порадник для цивільного населення. Ці та інші книжки «Місіс Планета 2018» Анна Горбань привезла на Донбас. Це її третій візит у перифронтову зону. Цього разу школярам вона передала понад 4 000 книжок. Я дуже рада, що нові книжки привезли. Я дуже рада, що їх привезли нові, красиві і не подряпані. Мені дуже хорошо з книжками. Я дуже люблю сильно читати. Цього разу книги надали Міністерство інформаційної політики та книжкові видавництва країни. До того їх збирали волонтери. Скільки б ми не привезли книжок, їх буде мало, тому що з такою радістю діти прям дивляться ці книжки, гортають, хапають їх. Дорослі, бібліотекарі, вчителі, малі дітки, старші. Начеб такий голод на ці книжки. І це добре, це дуже прекрасно. Насправді, не в багатьох територіях України можна побачити таке захоплення від отримання школою книжок. Коробки з книжками діти розбирають разом із бібліотекарками. Дійсно, я щаслива, тому що поповнення такого у нас вже 8 років не було. У рамках акції «Спільне майбутнє через спільні книжки» до шкіл привезли художню, історичну та наукову літературу, розповіла організаторка акції Анна Горбань. І літературу, і сучасну українську, і легенди Львова, легенди Києва, і подорож Україною, і знову ж таки про Сенцова, і літопис сучасного Донбасу, і про футбол, і про козаків. І учні відкривають і дуже тішаться з того, що їм такі книжки привезли, і фортеці України, і художня література, Остап Вишня, і Тичина. Учора такі книги передали дітям Луганського та Новолуганського. Анна Горбань каже, привозити літературу дітям з прифронтових сіл та містечок буде щодо місяці. Юлія Синельченко, Артем Степанов. Новини на Суспільному. На Донеччині від сьогодні розпочався проект «Поліцейський офіцер громади». Участь у ньому можуть взяти 11 об'єднаних територіальних громад області. Як розповів радник з децентралізації Донецького центру розвитку місцевого самоврядування Максим Ткач, з 10 до 15 вересня охочі можуть заповнити анкети на сайті Нацполіції. Потім розпочнеться відбір учасників. Зокрема, спеціальна комісія відвідає кожну громаду, що подала заявку на участь. Звертатиме увагу на умови, які громада зможе надати офіцеру, переможці підпишуть меморандум про співпрацю між Нацполіцією та ОТГ. Ціллю цього проєкту є надання більш якісних поліцейських функцій в сільській та селищній території. В проєкті «Офіцер громади» будуть дві сторони брати участь. З Національної поліції це, по-перше, відбір кадрів та надання поліцейських, які захочуть служити в громаді, які хочуть стати офіцерами громади. А зі свого боку місцеве самоврядування територіальних громад забезпечує офіцерів громади приміщеннями, службовими приміщеннями, можливо, умовами для проживання, автомобілями, якщо є така можливість. Розповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління превентивної діяльності Нацполіції Донеччини Олександр Віт, офіцерів для громад обиратимуть серед діючих поліцейських. Кандидати проходитимуть тестування, заліки, поліграф. Поліцейські громади – це поліцейські, які включають в себе дільничого офіцера поліції, поліцейського ювенальної превенції, поліцейського групи реагування патрульної поліції. Для поліцейського громади є критерії відбору, а саме поліцейський повинен 2 роки відпрацювати в органах Національної поліції, мати досвід роботи. Нагадаю, проєкт «Поліцейський офіцер громади» для представників ОТГ презентували 6 вересня у Краматорську. Тут розповіли про досвід Дніпропетровської області, яка першою взяла в ньому участь в травні. Наразі в об'єднаних територіальних громадах цієї області служать 33 офіцери. І на цьому у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Зв'язатися з редакцією можете за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимось.